160 тонн будівельних матеріалів привезла на Донбас місія Червоного Хреста. Допомогу містили 8 вантажних автомобілів, кажуть в Держприкордонслужбі. Межу фури перетнули в пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке. Тим часом разом із санкціонованим вантажем на територію проведення операції об'єднаних сил намагалися провести контрабанду. На такій спробі заскочили 3 автомобілі співробітники Донецького та Краматорського загонів спільно з працівниками фіскальної служби. В машинах вони виявили несанкціоновані музичні прилади, одяг і коштовний велосипед. Сума вилученого товару сягає 150 тисяч гривень.